Олена без Коста не працює, доглядає дорослу доньку Дар'ю. Дівчина, маючи інвалідність першої групи, потребує постійної уваги. Раніше жінка щомісяця отримувала допомогу, як малозабезпечена родина – близько 1500 гривень. З літа її позбавили цих грошей, бо нарахували зарплату – віртуально. Коли я прочитала, що у мене тут зарплата, я ж кажу, я дуже здивувалася. І я звернулася на гарячу лінію, на урядову гарячу лінію, де більш детальніше, можливо, я так сподівалася, більш детальніше мені розкажуть про всю цю ситуацію. Мені б надійшов лист, згідно з пунктом 13 методики під час обчислення державної соціальної допомоги. Для розрахунку середньомісячного сукупного доходу за кожний місяць, в якому відсутні доходи, включається 0,5 розміру мінімальної заробітної плати станом на кінець періоду, за який враховуються доходи. Олена безкосто говорить, що не змогла зрозуміти, про які доходи йдеться, і звернулася до знайомих юристів. У мене два юристи взагалі не змогли розібратися з цією постановою 632. То я думаю, це не просто так воно закручено, а щоб вже дійсно... Дійсно знищити нас, просто знищити. Бо віртуальні гроші, це взагалі не вкладається. Я вважаю, що ні в одній країні такого немає. Заступниця директора департаменту соцзахисту населення міської ради Ірина Лагіренко говорить, розмір допомог вираховується автоматично. Тепер туди входить і житлова субсидія. Крім того, змінився сам алгоритм розрахунку. З 1 липня почала враховуватися житлова субсидія в дохід, яку отримували громадяни. Чому це відбулося? Знову ж таки, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, і всі ми знаємо, що житлова субсидія виплачується в готівковій формі. Під час обчислення державної соціальної допомоги враховується умовний дохід. І є чіткі випадки, коли цей умовний дохід на рівні 0,5 розміру мінімальної плати. Ми тільки перевіряємо правильність внесених всіх даних. За словами Ірини Лагіренко, у Сумах допомогу, як малозабезпечені, до введення в дію цієї постанови отримувало 1500 родин. Адвокат Юрій Кондратенко говорить, що норми цієї постанови не узгоджуються з Конституцією України та міжнародним правом. Треба взяти до уваги статтю 46 Конституції України, яка, зокрема, встановлює, що види соціальних виплат та допомоги, що є основним джерелом для існування, повинні забезпечувати дохід не нижче від прожиткового мінімуму. Тому 32 гривні – це явно менше, ніж прожитковий мінімум. Крім того, стає дивним, які брались при виданні цієї постанови соціальні стандарти. Якщо вже говорити про соціальні стандарти, які передбачені конвенцією, про мінімальні норми соціального забезпечення, то тут чітко передбачено, що такі виплати повинні забезпечити нормальне існування бенефіціара, тобто особи, яка отримує цю допомогу. Зараз прожитковий мінімум для працездатних осіб складає 2118 гривень. Допомогу, яку отримує Олена Безкоста на доньку – 32 гривні 82 копійки та субсидію на житло – близько 2 тисяч гривень. Дар'я отримує від держави пенсію за інвалідністю – 3314 гривень. У родині Олени є ще син – школяр Тимофій. Всього щомісяця родина має на все трохи більше 5 тисяч гривень. При цьому більше 400 гривень щомісяця витрачає на ліки Дар'ї. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Віктор Лапченко, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.